Ольга Візнович, письменниця з Галича, приїхала на дитячу інформаційну лігу «Сусіди» разом із своєю онукою Інною Іванків, яка є позаштатним кореспондентом дитячої інформаційної лігу «Сусіди» і озвучувала фільм «Сповідь самотня листочка». Пані Оля привезла дві своїх збірочки, з яких прочитала вірші про Бога, про рідне село, про любов, а також книжечка, яка розповідала про походження та значення кожного імені. Це моє село дуже красиве, мальовниче, його омиває три річки. Луква, Лімниця і Дністер. Значить, з шкільних літ я дуже любила і люблю і до цього часу книжку, з нею дружу і не розлучаюся, поки живу на цьому світі. Так що читайте, бо книга це збагачує, надихає, допомагає пізнати цей світ і світ істини. Вірші пані Олі сповнені теплотою та радістю. Рідне село. Три річки омиває рідне моє село, мій край, що зветься раєм, високе, немов руно. Той край, що його сповила, мамина пісня любов, той край, що зветься Вкраїна, калини, вербиць і тополь. Там радість навкруг буяє, оком несхитним пройдись, той край, що зветься раєм, в молочнім тумані колиск. Там щастя повік не стихає, вічної долі конверт. Три річки село омиває, Лімниця, Луква, Дністер. Прочитала вірші своєї бабусі нам також і Інна. Загадковий сон. Плаче сиротина, їй так мало літ. Покинула родина і відвернувся світ. Одна в старенькій хаті, з журбою віч на віч. У всіх домівках свято, надходить дивна ніч. Лише в її хатині розлилася печаль, погасли очі сині, не прийде Миколай. Одна, як та билина, хто хоче, той скубне, та має та дитина серденько золоте, бо віри не втрачає, молитвою живе, поволі день згасає, і небо голубе, закриті оченята, полинула печаль, їй сниться Божа мати і добрий Миколай. До серця притулили, в них стільки доброти, повернеться родина, і болю не рости. Прокинулась і заумерла від зливів почуттів, а сльози, наче перли, стікають по землі. Уся її родина біля святих ікон, і звеселив дитину той загадковий сон. Діти з цікавістю слухали поетичні твори, адже вірші облагороджують людину і вчать її чомусь прекрасному. Давньоєврейської мови благодатна, граціозна, миловидна. Іменини 22 грудня знаєте, добре Анна, що породила Матір Божу. Ім'я твоє, Анна, величне, святе, любов'ю преславне, мов сонце цвіте. Воно зігріває і серце летить до вишнього раю у неба блакить. Там Анна зоріє, хмарини мов шов, пречиста Марія, та з нею любов. Тож вічна осанна, як музики спів, ім'я твоє Анна, мелодії дзвін. Така добра творча зустріч тривала годину, але здавалося, що тривала тільки мить, адже питань було багато, часу мало, і все ж таки за цю годину діти встигли послухати багато чудових поезій пані Ольги Візнович.